speak. Пан. Так, ребята. Думаю, заражається. Та це ми просто експериментуємо з зумом. Не. А це модель. Це телефон до нас воно, це модель. Які до цієї камери? Це класна штука. Коштує там комплект, умовно кажучи, $1000, а ти просто ходиш, стрімиш. Ні, ну можна і досі вже класно. Ну можна. Зв'язується через це. Ось модем. А телефон це просто, так? Телефон це для зв'язку. Ви на сайті спільно ТВ можна дивитися прямі трансляції, якщо тут відбувається. Я думаю, що в цьому зв'язку ця річ не працює. Ні, вона не потрібна. Я думаю, що другі зали. Ну, комусь терміново треба щось сказати, там щось не працює.